ефірі програма «Наше місто». Аналіз найважливіших подій, яким жив обласний центр впродовж останнього тижня у версії репортерів телеканалу «Сфера ТВ». В студії Ірина Мороз. Мої вітання. Міськвиконком затвердили 3 грудня. Під час засідання сесії Рівнеради депутати проголосували за утворення виконавчого комітету і затвердили чисельність та його склад. Щоправда, не без суперечок. Усі подробиці далі. Рівне стало чи не останнім містом в Україні, де після місцевих виборів затвердили склад та чисельність виконавчого комітету, хоча й не без суперечок. Одні депутати нарікали, що цей проєкт рішення про утворення виконкому не був оприлюднений за 20 днів, як це належить за законом. Інші обурювалися, чому не всі запропоновані кандидатури увійшли до складу виконкому. Нам було подано лист, що просимо включити в склад виконавчого комітету Юрченко Погореляко Оксану Миколаївну, однак це було проігноровано. Володимир Євгенович, чому ви боїтеся громадський контроль? У мене був вибір – внести чи диктора радіо, чи ту же Ніну Скибу, яка через день буває на фронті. Я прийняв рішення внести Ніну Скибу. А депутат Рівнеради Володимир Кудрін взагалі запропонував зняти питання затвердження виконкому з голосування. Але міський голова пояснює, часу на відтермінування Рівне немає, адже вже 15 грудня виконком повинен затвердити бюджет Рівного на наступний рік. Таким чином депутати таки затвердили. Виконавчий комітет міста, до його складу увійшли 22 особи. Цей склад – це продукт компромісу. Чому воно було проголосовано, я майже був певний, тому що це все було обговорено з політичними силами і більшість людей, які потрібні для роботи. Є й громадські активісти, я довго думав, кого включити, але основна маса – це ті люди, які будуть приймати рішення. От нам треба, допустимо, обласний водоканал. Він мені не підпорядкований. Але як член виконкому, ви розумієте, в мене є не вплив, бо обласний водоканал підпорядкований обласній раді. І це створює проблеми нам. А так і теплопостачальний, і ТЕТ в виконкомі. А от обіймати посаду керуючого справами виконавчого комітету буде й надалі Петро Середюк. Міський голова розповідає, цій кандидатурі довіряє. Петро Леонтович працює рік. Я мав час до нього придивитись. Мене він влаштовує, мене особисто. Мені з ним відносно комфортно. Робота – це не ахти, яка і не дуже оплачувана, але дуже відповідальна. Тому що всі рішення виконкому, мої розпорядження готує він. І мені людина треба, якій би я довіряв, щоб не щось, ну, не якоїсь біди не було. Наприкінці засідання депутат міської ради Олександр Нестерук звернувся до мера з проханням призначити громадські слухання зі створення на Басовому куті вейк-парку. Точна дата обговорення цього проєкту буде встановлена та оприлюднена вже сесії Рівнеради. Члени нового рівненського міськвиконкому зібрались на своє перше засідання. На порядку денному в них були, з-поміж інших, і питання щодо бюджету міста, фінансування муніципальної програми сталого розвитку, встановлення пільг на проїзд учнів та студентів у міських тролейбусах. Враховуючи процес децентралізації та зміни у податковому кодексі, з міського бюджету стало менше грошей йти у столицю, тим самим давши міській владі можливість більше коштів спрямувати на розвиток міста. Разом з тим, з міського бюджету замість державного довелось спрямовувати кошти і на галузі освіти та медицини. Заплановані видатки бюджету міста Рівне фінансувались за цей період безперебійно, як по спеціальному, так і по загальному фонду бюджету протягом всього звітного періоду. Потрібно зазначити, що протягом року міська влада вирішувала за рахунок власних доходів питання по незабезпеченості субвенційних галузей, таких як освіта і охорона здоров'я. На даний час виділено вже більше 60 мільйонів гривень. Крім того, ще є потреба в виділенні десь близько 15 мільйонів гривень на ці галузі в цілому. Також затвердили члени виконкому і звіт про виконання програми муніципального розвитку. За рахунок співфінансування з міського бюджету та внесків громади, цьогоріч вдалося реалізувати майже 50 проєктів. У поточному році управлінням економіки міста отримано 56 заявок від ОСББ, житлово-будівельних кооперативів і громадських організацій. Дорадчим комітетом затверджено до реалізації 52 проєкти. У ході реалізації проєктів через об'єктивні причини знято і перенесено на наступний рік 3 проєкти. От, і на сьогодні впроваджується 49 проєктів. Ще однією не менш популярною програмою серед містян є співфінансування 50 на 50 для встановлення теплових лічильників.
Започаткували з початку минулого року програму 50 на 50. На пробу взяли так, 50 на 50 на пробу. По установці лічильників. Надзвичайно популярна програма. І в цьому році в цілому ми встановили майже 300 лічильників. Це стільки, скільки за 24 попередніх роки незалежності. На даний час у нас встановлено 685 лічильників. Всього у нас 842 будинки, але в воді трошки більше. Ми вийшли на 72% при обліку в будинках, в житлових будинках. І якщо так далі піде, ну ніяких катаклізмів не буде, то в наступному році ми завершимо і всі будинки будуть з приладами обліку. На засіданні міськвиконкому розглянули і питання щодо встановлення пільги для студентів і школярів на проїзд у міських тролейбусах на 2016 рік. На сьогоднішній день ця пільга встановлена в межах 50% від вартості проїзду. Упродовж 2014-2015 років ця пільга надавалася за рахунок міського бюджету. Є пропозиція підтримати також на наступний рік аналогічне рішення щодо 50% пільги для проїзду в тролейбусах. А ось що стосується всіх інших категорій пільговиків, то вже з наступного року витрати на їх перевезення держава планує покласти на місцеві бюджети. В такому випадку, за словами міського голови, буде розглядатись варіант адресної грошової допомоги замість пільг. Наступного року Рівне засяє яскравіше. Так, за словами Володимира Хомка, при формуванні бюджету на 2016-й планують у міській владі закласти кошти для масштабного освітлення дворів. Ми наступний рік велику програму ще по освітленню не хочу бути голослівним, бо мені, щоб вам відповісти досконально, треба бачити бюджет. Але маємо план, скільки нам треба, щоб освітити всі двори. Нам треба 15 мільйонів. Цей бюджет нам би дозволив, щоб всі двори закрити повністю. У мене є список всіх дворів, всі скарги, які були по освітленню, не хочу забігати наперед, але максимум будемо працювати по освітленню дворів. До котрої гуляти в новорічну ніч та як ярмаркувати? Ці питання, з-поміж інших, обговорювали на своєму першому засіданні члени новообраного Рівненського міськвиконкому, які рішення прийняли, розкажуть наші журналісти. Родинний затишок або гучна вечірка. Переважна більшість містян вже визначились, де зустрінуть Новий рік. Відповідно, підприємці міста подали на розгляд виконкому прохання продовжити роботу кафе, ресторанів та нічних клубів ніч з 31 грудня на 1 січня до 6 ранку. В ніч на 31 грудня 2015 року на 1 січня 2016 року до 6 години. Господарюючим суб'єктам таких закладів попередньо погодити продовження режиму роботи з міським відділом поліції. Це рішення було погоджено, відтак містяни гулятимуть до ранку. Також розглянули члени Рівненського міськвиконкому і питання щодо продовження роботи сільськогосподарського ярмарку, що на вулиці Шевченка. Сільгосппродукції та продуктів її переробки від вітчизняних виробників на вулиці Шевченка, від вулиці Сайдачної до вулиці Пересохинської, терміном на 3 місяці. Таке рішення вже надавалося на протязі півроку, терміном теж на 3 місяці. Тому до вашої уваги пропонується проєкт, в якому перелічені всі відповідні вимоги до організації цього ярмарку. Разом з продовженням терміну роботи члени виконкому наголосили на необхідності дотримання санітарних норм на цій території та зауважили, що ярмарок тимчасовий, а відповідно, аби продавці не встановлювали там постійних торгівельних точок. Про скандальні факти підробки рішень, які оприлюднили на одній із сесій Рівнеради, знову заговорили. Розслідувати це питання, крім правоохоронних органів, вирішили і місцеві депутати. Що вдалося їм з'ясувати та які їх наступні кроки, знають наші журналісти. Нова земельна афера у місті. Нагадаємо, під час засідання однієї із сесій Рівненської міської ради депутат Анатолій Чугуєвець оприлюднив інформацію про скандальну підробку попередніх сесійних рішень. За допомогою таких махінацій невідомим особам вдалося привласнити 4 земельні ділянки на вулиці Ярослава Гашика. Дані особи, взявши рішення, я ще раз підкреслю, підроблені рішення Рівненської міської ради, звернулися в Рівненську реєстраційну службу на підставі рішень підроблених Рівненської міської ради документації необхідної, вони на руки отримали свідоцтво на право власності
на земельні ділянки. Нині цією справою займаються правоохоронні органи, але крім цього створили тимчасову депутатську комісію. Адже Анатолій Чугуєвець вважає, що місцеві обранці не повинні стояти осторонь. З того, що мені відомо, це на кожному з чотирьох рішень стоїть печатка нашої Рівненської міської ради. І з того, що мені відомо, то дану печатку було поставлено працівниками, одним із працівників нашого організаційного відділу Рівненської міської ради. Скажу відразу, що це мені відомо, але це не перевірений факт. Він буде досліджуватися прокуратурою. І хотілося б, щоб наша комісія саме забезпечила об'єктивні слідства того, чи вчинено це рівненським апаратом Рівненської міської ради працівником, чи це було підроблено тими чотирма, одним із тих чи чотирма особами, які заволоділи нашими ділянками. Ці чотири земельні ділянки, за словами начальника управління Держземагентства, орієнтовно коштують 1,5 мільйона гривень. Тому їх могли вже давно перепродати, адже арешт на ці ділянки не накладено. Теоретично я не виключаю, що та ділянка могла вже 3 рази бути перепродана. Хоча обов'язковою умовою перепродажі, тобто є отримання в нас витягу Державного земельного кадастру, і наш кадастровий реєстратор попереджений, і всі, хто може видати цей витяг, їх таких не видавати на ті 4 ділянки. Але кажу і відповідаю за свої слова, що є нотаріус, який без тих витяг зробить перекид. Так от, якщо 2-3 рази ділянку перекинути, то її вже назад забрати неможливо. Як дійти до істини і знайти винних? Наразі члени комісії вирішили не чекати рішення правоохоронних органів, а діяти самостійно. Ось що вони планують зробити найближчим часом. І перше, те, що ми змовилися відвідати, щоб дали нам пояснення реєстраційна служба, на підставі чого були зареєстровані дані ці рішення, яким чином видалися цим людям свідоцтво на право власності, які вони користуються зараз. Це які дії вчиняє, пройшло 3 неділі, які дії вчиняє МВС, керівництво МВС і слідчі органи, і те саме з боку прокуратури. Адже турбує той факт, що до цього часу ніхто не звернувся, крім міської ради, прокуратура не скасувала, не визнала незаконними дані рішення, не тільки рішення ради, але саме основне свідоцтво. Як та чим живе місто? Студентська молодь нещодавно взяла участь у акції «День з керманичем міста». Більше 30 представників вишів були прикріплені до міського голови та його заступників, а також начальників управлінь, аби побачити, як зсередини виглядає механізм життєдіяльності Рівного. По завершенню акції усі вони отримали відповідні сертифікати. Подробиці далі. Цьогоріч бажаючих пліч-опліч провести день з керманичами міста серед студентства виявилось чимало. З 57 претендентів пощастило 32 студентам. Анастасія Карпова навчається в РДГУ. Раніше дівчина мала доволі абстрактне уявлення про те, чим займається міський голова. Провівши ж день з Володимиром Хомком, вона зрозуміла, що це робота абсолютно не сидяча. Адже потрібно не лише приймати важливі рішення, але й контролювати хід виконання доручень. Так, разом з міським головою вона з самого ранку вже перевіряла, як ремонтують дороги в місті. І дивився, як відремонтовані дороги, як прокладена там бруківка. Він виправляв помилки, тобто телефонував людям, спілкувався. Я ніколи не думала, що це настільки проста людина, яка такою простою мовою буде спілкуватися, і навіть не думала, що він це все перевіряє. Здебільшого студенти залишились вражені від побаченого та дякували організаторам за нагоду такого своєрідного стажування. Адже більшість з них провели робочий день в управліннях, чия діяльність пов'язана із їх майбутнім фахом. Половина ж з присутніх побували і на сесії Рівнаради, і кажуть, що засідання справило на них двояке враження. Загалом, як розповідає заступниця міського голови Галина Кульчинська, не лише студенти, але й більшість людей, що не задіяні у сфері містоуправління, не мають чіткого уявлення щодо обсягу щоденної роботи, направленої на те, аби в садочках було що їсти, на дорогах курсував громадський транспорт і містяни отримували необхідні комунальні послуги. Я думаю, що вони нічого не уявляли, це абсолютно зрозуміло. Для них, як і для більшості молодих людей, навіть середнього віку, абсолютно так само, я вам скажу, як і для мене, коли я прийшла на цю посаду, ти дуже погано собі уявляв взагалі, яка ця система зсередини. І тобі здавалося, що все воно, боже, що невже ж так, ну то це ж так просто, от ні.
По-перше, є маса законів і законодавчих актів, які обмежують начальників управління. Не обмежують, а чітко регламентують. Ти не можеш просто піти і купити, і зробити оте-то. В тебе є бюджетні кошти, яким розпорядником, яким ти є. Ти маєш пройти певну процедуру, залежно від... Тут маса речей дуже регламентованих. По завершенню акції усі студенти отримали сертифікати, хоча вони юридичної сили і не мають. Проте, за словами організаторів, головне для студентів – це здобутий досвід. Різдвяні свята – час робити добрі справи та єднатися. У Рівному до цього свята вирішили організувати своєрідний волонтерський рух, аби одинокі містяни та соціально незахищені родини не відчували себе забутими. Про ідеї акції та її реалізацію нашим журналістам розповіла заступниця міського голови Галина Кульчинська. Незабаром у Рівному розпочнеться акція «Різдвяний волонтерський рух». Впродовж декількох тижнів у центрі міста збиратимуть подарунки для одиноких людей та соціально незахищених сімей. Той, хто може і хто і кому не шкода, подарунок на Різдво незнайомій сім'ї від сім'ї Васі Сємічкіна, да? Або от від родини Кульчинських. Я точно знаю, що я купила в Новусі в Чорну п'ятницю офігітельних 3 комплекти рушників за дешево. Різних кольорів, вони такі красиві, ну це саме, я точно їх спакую і віддам. Нові речі, не одяг, не їжа, не вживане, ти приносиш, ти підписуєш відкритку, ти залишаєш там. За словами Галини Кульчинської, їжу та одяг волонтери не прийматимуть, адже продукти харчування можуть зіпсуватись, а одяг не підійти по розміру. Інші ж речі, бодай то чашка або скатертина чи щось інше, волонтери пакуватимуть святкові обгортки та писатимуть листівки, якщо людина не покладе її сама. Відкриємо його з 21-го. З 21-го кожного дня з 2-ї до 8-ї або з 3-ї до 9-ї, щоб людям було зручно. А потім закриємо 30-го, тобто 31-го не буде працювати і потім уже подивимося 2-ге, 3-ге для того, щоб перед Різдвом отак масовано. Окрім, власне, доброї справи, якою є така акція, вона несе ще й виховну мету як для волонтерів, так і для містян, які вирішать до неї долучитися, аби зробити подарунок невідомій людині чи родині. Тобі день і доброго Різдва. От і все. Місія, якщо говорити, не тільки їм дати, ти себе інакше почуваєш. А це вже, ну, тут же ж просто, тут не потрібно ніяких коштів. Це організаційний ресурс міста. Є приміщення, є люди, які не на роботі, вони з задоволенням це зроблять. Де саме буде проводитись збір речей, скільки він триватиме та в який спосіб доставлятимуть подарунки, організатори пообіцяли розповісти вже найближчим часом. І новорічна красуня вже прибула до Рівного. Так, працівники Тресту зеленого господарства встановили ялинку на головній площі міста. Більше про цьогорічне новорічне дерево розкажуть наші журналісти. Ось вона, головна новорічна красуня міста. Ялинку привезли з базальтівського лісництва, що на Костопільщині. Дерево приблизно 70 років, висота 24 метри. Ялинка дуже гарна. В хорошому місці виросла, зелена, симетрична. Я думаю, ми кілька днів з нею попрацюємо і буде достойно цього. Працівники Тресту зеленого господарства розповідають, кожного року напередодні зимових свят їм доводиться ретельно шукати головну новорічну красуню у лісництвах. Процес цей не з легких. Кожного року доводиться шукати, треба шукати якісь під'їзні шляхи, нормальні умови, щоб можна було її взяти десь на якихось околицях лісу, на якихось дороги, щоб якісь були туди проложені. Самі робимо якісь просіки, щоб можна було до них заїхати. Ну така трошечки робота цікава. Засяє новорічна красуня традиційно в День Святого Миколая, 19 грудня. Озброєння словом. Рівненські активісти розпочали збір книжок для наших військових на Сході. Долучитися до акції можуть всі небайдужі. Для цього потрібно принести або купити книжку, яку згодом відправлять хлопцям полку Азов. Отож, якою літературою можна підтримати наших відважних, дізнаєтесь з наступного сюжету. Не макулатуру, а цінну літературу збирають для наших військових на Схід активісти Рівного. До акції «Книжку солдату» долучилися й такі міста, як Львів, Луцьк, Тернопіль, Київ та Харків. Все, що потрібно, придбати або принести літературу з дому, яку згодом передадуть хлопцям полку Азов.
Все почалося в жовтні. Ольга Різниченко, член волонтерської групи «Доброволець», надіслала запит до форуму видавців, щоб зібрати книжки для бійців. Була невелика поїздка, так само на схід України, до якої долучилася Вікторія Дикобраз. І зараз надійшов запит від бійців зібрати певні книги для них, тому що в них дуже багато вільного часу, а якраз читати це дуже гарний вихід. Аби рівняни не розгубилися в книжковому асортименті і знали, чим ділитися, азовці самі пропонують списки необхідної літератури. І таким чином доводять, наші хлопці на сході не лише сміливі, але й освічені. Насправді список доволі такий цікавий, він є різноманітні речі, є і навіть є Біблія, є Коран, так само є книги сучасних українських авторів, і видно, що хлопці хочуть читати, що хлопці хочуть вчитися чомусь новому, перебуваючи там на фронті. Знайти точні списки літератури можна буде у соцмережах. Акція триватиме до 19 грудня. Книжки приносити потрібно у тайм-кафе «Хом», що на Соборній, 106. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. На цьому ж у мене все. Бережіть своє місто та власними зусиллями і здобутками робіть його кращим. Це нам усім під силу. Дякую, що були з нами. Побачимось.